Вітаю, в ефірі ранковий випуск новин у студії Віталій Лисенко. 28 листопада о 19:18 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у двоповерховому житловому будинку по вулиці Святительська, що у Нікополі. Повідомляють в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники встановили, що пожежа виникла на даху житлового будинку. Гасили вогонь майже 2 години. Під час пожежі зруйновані покрівля та перекриття. Пошкоджені меблі та домашні речі на загальній площі 100 квадратних метрів. Йдеться в повідомленні. Причину загоряння встановлюють. На трасі Київ-Луганський зварений вантажний автомобіль занесло у кювет. За інформацією рятувальників обласного управління, водій вантажного автомобіля у зв'язку із ожеледицею не впорався з керуванням. Машину знесло з дороги та перевернуло на бік. Витягали вантажівку за допомогою спецтехніки та буксировочних тросів. Водій отримав легкі тілесні ушкодження. Його життю та здоров'ю нічого не загрожує, повідомляють в прес-службі надзвичайників. У Саксаганському районі Кривого Рогу правоохоронці затримали підозрілого чоловіка, повідомляє офіційний сайт обласного управління Нацполіції. Під час огляду у нього вилучили схожу на метамфетамін наркотичну речовину, яку направили на експертизу. В ході обшуку житла затриманого слідчі вилучили 40 трубочок із речовиною білого кольору. За цінами чорного ринку їхня вартість складає близько 15 тисяч гривень. Правоохоронці встановлюють усі обставини справи та перевіряють причетність чоловіка до розповсюдження наркотиків на території Кривого Рогу. За зберігання наркотиків чоловіку загрожує до 3 років позбавлення волі. У Дніпрі можна придбати різні види проїзних квитків на електротранспорт та метро. Одноденні, добові та тижневі – на 1, 2 чи 3 місяці. Квитки бувають повної вартості та пільгові для студентів, школярів, дітей пільгових категорій, розповів заступник начальника управління міського департаменту транспорту Олександр Компанієць. Дніпряни купують проїзні за безготівковим розрахунком за допомогою смартфона через QR-код. Придбати проїзні документи у Дніпрі можна на всіх 15 диспетчерських станціях комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». Також проїзні продають у кіосках, що знаходяться в близу зупинок громадського транспорту. Адреси пунктів продажу проїзних розміщені на сайті підприємства «Дніпровський електротранспорт» у розділі «Пасажирам», повідомив чиновник. У грудні добові проїзні квитки можна буде придбати і у кондукторів, що працюють у міському транспорті, розповів Олександр Компанієць. Дніпровська міська бібліотека номер 10, що знаходиться на вулиці Шолохова, 7, має намір створити у своєму приміщенні Гончарівський центр із популяризації творчості нашого земляка, відомого письменника Олеся Гончара, та просить допомоги у містян. Аби створити необхідний інтер'єр закладу, не вистачає предметів того часу, коли жив та писав Олесь Гончар. Книгарня прийме в дар побутові речі 60-70-х років, а саме книжкову шафу, письмовий стіл, крісло, стілець, тажерку, карнизи на вікна, торшер, друкарську машинку, настільний письмовий прибор, чорнильницю. Відвідувати майбутній Гончарівський центр безкоштовно зможуть всі охочі. Це всі новини на цей час. Більше інформації дивіться у наших наступних випусках новин.